Як ви пам'ятаєте, що ми з вами підвели підсумок по виборам Луцького голови. Сьогодні ми затверджуємо результати по виборах. Значить, зараз я вам зачитаю протокол про результати виборів Луцького міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Потім поставлено на затвердження. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів 159 500. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільницькими виборчими комісіями 159 566. Кількість виборців, включено до списків виборців на виборчих дільницях 156 341. Кількість виборців, внесених до ВІДІ і списку виборців для голосування за місцем перебування 1213. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 93 105. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в приміщенні для голосування 66 533. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування 928. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного мандатного виборчого округу 67 461. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні 67 460. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню 0. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними 1539. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Романюк Микола Ярославович 37 575.